Докторська дисертація відомого британського фізика Стівена Гокінга, опублікована напередодні, викликала ажіотаж у мережі. Сайт Кембриджського університету, на якому вона розміщена, упав через перенавантаження. За кілька годин найвідомішу наукову роботу Гокінга переглянули десятки тисяч людей. Дисертацію під назвою «Пертурбації Всесвіту, що розширюється» науковець написав, коли йому було 24 роки. У ній Гокінг розглядає наслідки розширення Всесвіту, теорії гравітації та ймовірні причини утворення галактик. На сайті Кембриджу роботу оприлюднили вперше.